через ракетний обстріл, який стався 10 жовтня, у Житомирі постраждало 3 освітніх заклади. Вибух почули вже в укритті. Думали, що ворожий снаряд прилетів зовсім поруч з навчальним закладом. Так пригадують ранок понеділка в Житомирському коледжі. Ішов навчальний процес, всі студенти були в укритті. Також всі студенти, які знаходилися в гуртожитках, були підняті і всі були заходили і педагогічні працівники також знаходилися разом з студентами в укриттях. Дуже було чути вибух. Дуже було. Ми думали, що воно десь у нас вибухло навіть на нашій території. Через ракетний удар потріскалося скло. Вибухова хвиля пошкодила 3 десятки вікон. Під час вибуху в загальному у нас було пошкоджено 32 вікна. Це в навчальному корпусі номер 1, в навчальному корпусі номер 2, гуртожитку номер 2, гуртожитку номер 5, навчально-виробничий майстерні. Показують вже відремонтовані вікна. Їх замінили тими, що були на складі. Своїми силами ми ці пошкодження ліквідовуємо, так як йде і наступають холода. Ми плануємо звертатися до департаменту освіти обласної ради. Наслідки ракетного удару частково ліквідували в Житомирському ліцеї. Діти вчаться дистанційно, тому 10 жовтня у закладі були лише працівники, які перебували в укритті. Тут на дерев'яних вікнах вже встановили нове скло. В ліцеї розповідають, вибух був настільки потужним, що півсотні пластикових вікон самі повідчинялися. Нині вони потребують ремонту. Були 2 сильних вибухи, дуже сильних вибухи. Все затремтіло і прийшла ударна волна, яка оце все з цієї шкоди і наробила. Вибило скло в вікнах дерев'яних, які були старими. Приблизно постраждало вікон 15, а пластикових вікон то постраждало до 50. В пластикових вікнах є система, яка закриває і відкриває вікна. Іменно ця система, вона там складна, і вона при вибуху вікна пооткривалися самостійно, і постраждав іменно цей механізм. Зараз у ліцеї власними силами ліквідовують наслідки ракетного удару, але планують звернутися по допомогу до обласної ради. Як ми оце все прорахуємо, тоді будемо просити, щоб виділили якісь певні кошти, щоб навести вже порядок такий, як був до цього вибуху. Ми знаходимося під власністю Житомирської обласної ради. Це Житомирська обласна рада і буде виділяти ці кошти. Також від ракетного удару постраждала школа, де вибуло вікна у спортивній залі.